села Липно на Волині перекрили дорогу, що веде з лісу через їхнє селище. Все через те, що лісовози, які десятками курсують тут щодня, вщент руйнують дорожнє полотно, а ремонтувати його потім нікому. Побачивши камеру, головний інженер лісгоспу пообіцяв рух лісовозів зупинити і знайти гроші на ремонт дороги. Де ж вона може бути нормальна, як вона ненормальна дорога, що ви не бачите? Отакими шляхами по вуха у болоті їздять жителі села Липно. Люди кажуть, покриття понівечили лісовози, які цілими днями возять деревину. Щойно зійшов сніг, як зникла й дорога. Вивозять ліс постійно і їдуть на день по 4-5 разів. І розмішують дорогу, і така в нас дорога. Не ви, ото тільки вийдеш з подвір'я і на цю дорогу, і так. Так просовуюся. Найгірше – кілометр шляху, що веде до лісу. Вибратися звідси – справжній екстрим. Суцільне болото навіть немає, як обійти. Назвати це дорогою навіть язик не повертається, та іншого шляху немає. Ось так по коліно у болоті діти щодня ходять до школи, а швидка та автобус їхати сюди навіть не ризикують. У лісівників нині гаряча пора. Зараз вирубують кілька ділянок неподалік села, а дорога через Липно для них найзручніша. Люди кажуть, везуть по кількадесят тонн за раз. Це одна з тих ділянок, з якої вивозили ліс по наших дорогах. Бачимо пеньки, високі, нижчі, менші. Таких ділянок дуже багато є по лісі, особливо за цю зиму. Цього року вирубки посилились, дуже активно стали. Пробиратися через таке болото людям вже не сила, тож заблокували шлях лісовозам і тепер не пускають трактори з деревиною через їхнє село, бо дорогу понівечили, а ремонтувати не поспішають. Коли трактор проїхав до лісу, там його пропустили, а назад він, вертаючись, ми його там перекрили, він вирішив об'їхати цією дорогою. І коли він об'їжджав цією дорогою, він погубив бровна, і там він теж і загруз. Ми будемо перепиняти і будемо не пускати через те, що нам вони дороги не зроблять. Від сьогодні лісовози через Липно не їхатимуть, запевнив головний інженер місцевого лісгоспу, що й не побачив нашу камеру. І хоча ділянок під вирубку ще багато, шукатимуть інші шляхи. Та люди не вірять, щиняється сварка. У мене йде з дому 6 школярів. Так. Скажіть, як мені їх пустити до школи? А, вас іде на день 16 лісовозів. Як мені, як дітям ходить? 20 не йде лісовоз. А скільки йде? Один йде. Що ви говорите? А ще пообіцяв привезти сюди щебінь, аби хоч трохи відремонтувати шлях. У нас тут є ділянки головного користування, суцільне рубання. Мусимо їздити, а ми пообіцяли і зробимо сюди привезти щебінки. От, і вже місцевий голова мусить вже з громадою зробити щось з дорогою. Гроші на ремонт дороги у Липному назбирали і в місцевому бюджеті, каже староста села. Та якщо лісовози їздитимуть тут і надалі, гроші підуть на вітер. Вони заробляють, а ми маємо те, що маємо. Купаємось в грязі, і наші діти не можуть навіть до школи по-людськи пройти, щоб не замазатися. Селяни більше не пропустять жодного лісовоза, тож лісівникам радять не хитрувати і не випробовувати їхнього терпіння. Що не підсохне дорога, вимагатимуть обіцяного ремонту. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.